В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, молільники живого телебачення, щиросердечно усіх вас вітаю нашим звичним щоденним християнським вітанням. Слава Ісусу Христу! Наша молитва, як і кожної п'ятниці, зноситься сьогодні з міста Києва, з монастиря Святого Василія Великого отців Васильян. Сьогодні вона по-особливому зноситься, тому що ми звертаємося у своїй молитві до Пресвятої Богородиці. Ось тут у храмі, напевно, ви бачите, є плащаниця, на якій розположене тіло Пресвятої Богородиці, її успіння. Ця плащаниця обкладена дуже гарними квітами, які наші вірні принесли для своєї матері, Пресвятої Богородиці, для тієї, яка є чеснішою від херовимів, незрівнянно славнішою від серафимів, для тієї, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю, ми твій український народ, твої діти, тебе сьогодні величаємо. Напевно, що саме її діти, діти її Сина Ісуса Христа, весь український народ сьогодні в особливий спосіб горниться під її материнський покров. Це свято Успіння, яке вчора ми торжественно святкували, воно має в собі малесеньку нотку смутку, тому що ми прощали Пресвяту Богородицю, складали її до гробу, і ми зрозуміли, що любов її Сина перенесла її до вічності. Але сьогодні саме вона своїм успінням відкриває нам усім, любі мої сестри і браття, царські ворота до Царства Небесного. Ці ворота, через які вона проведе своїх дітей швидше, ті ворота, які в особливий спосіб зараз є відкриті для нас, для нашого українського народу. Тому що через ті ворота її любові, її серця, ми зносимо кожний із вас свої молитви, а вона їх підносить своєму Синові. Тому сьогодні навколо живого телебачення зібрані усі молільники Пресвятої Богородиці, нашої Матері, і в одним голосом ми взиваємо до неї: Пресвята Богородице, спаси нас, спаси твій український народ. Ми жертвуємо цей молебен за мир в Україні, щоб цей мир якомога швидше прийшов до нас. Ми жертвуємо за наше мужнє військо, за це військо, яке зараз відстоює нашу землю, це військо, яке є святим, тому що бере в руки правду і намагається цією правдою знищити брехню і зло. Ми сьогодні згадуємо усіх волонтерів, усіх поранених, скривджених, усіх тих, які лежать по лікарнях. Ми сьогодні просимо Матір Божу, щоб її серце продовжило битися разом з тими серцями, які наповнені є вірою на фоні оцього безвірства і забуття і самотності. Ми сьогодні в особливий спосіб, співаючи «Пресвята Богородице, спаси нас», будемо наближати її материнське серце до нашого
з вами серця, яке часто перебуває в самотності, в смутку і байдужості. Любі сестри і браття, так потрібна є наша участь в участі Пресвятої Богородиці, в її участі в спасінні народу, в спасінні кожного з нас. Кожна наша молитва, вона є потрібна Матері Божій в особливий спосіб, тому що завдяки нашим з вами молитвам, маленьким жертвам, вона може просити у свого Сина, вічного триєдиного Бога, миру. Миру, бо там, де є мир, там є Бог, і там є майбутнє. Нехай сьогодні, будучи так близько з'єднаними біля Матері Божої і разом з нами тут, з Києва, зі святого нашого улюбленого монастирського храму, будучи з'єднаними, хай ця молитва буде одним єдиним таким дарунком. Дарунком не якогось смутку чи самотності, а дарунком надії. Ми маємо як один єдиний народ, як її діти, як ті, які є послідовниками чогось нового на цій землі. Нового скажу, тому що часто любов є уже старою, часто прощення є якоюсь старою дійсністю, минулою, але ми не є ті, які сьогодні будемо говорити про минуле. Ми її діти, які говорять про майбутнє, про те, на що ми заслуговуємо і очікуємо. Хай ця молитва сьогодні буде її даром, а вона хай благословить нас і виєднює для нас у свого Сина, для нас, для нашого народу, нашого війська, для нашої України і нашої влади, виєднює найбільше наше прохання. Це є мир. Мир для нашої держави і для нашої України. Я щиросердечно, користуючись нагодою, хочу подякувати усім вам за те, що ви так постійно з нами єднаєтеся в живій трансляції, за те, що ви об'єднуєте навколо нашого храму тут на Львівській площі такий віночок миру, любові і молитви. Навіть зараз, коли ви за межами вашого телебачення, за смартфонами вашими, ми все рівно відчуваємо цю вашу присутність, вашу підтримку і спільну силу молитви. Дякую вам, що ви молитеся, що ви є поруч і що ви є разом з нами. Слава Ісусу Христу!